У Львові вже ремонтують вулицю Пекарську, яку відкриють у липні. Оновлення січових стрільців триватиме до середини серпня. 24 червня на півроку закриють вулицю Городоцьку від церкви Анни до Магнуса. А вже 1 липня ремонтуватимуть вулицю Копарника від Бандери до музею Русалки Дністрової. 8 липня на ремонт закриють вулицю Хмельницького та Замарстинівську. Хмельницького ремонтуватимуть від центру до Мулярської, а Замарстинівську – від Мулярської до Гайдамацької. Через масштабні роботи не курсуватимуть трамваї номер 1, 4, 5 та 6. Інші трамваї та автобуси змінять свої маршрути. Ремонти на Хмельницького та Замарстинівській триватимуть до листопада.